Людники, всім привіт! Намагаюсь швиденько відзняти відео, тому що у нас в Харкові постійно кружляють якісь хмари. І от щойно ще раз помив цей автомобіль, вже швиденько, він трішки в таких розводах невеличких, але, тим не менше, він готовий абсолютно до продажу і до зустрічі свого нового власника. Автомобіль тиждень назад приїхав з Німеччини, йому вже зроблена хімчистка. Сьогодні він відправляється до офіційного дилера на заміну оливи фільтрів у двигуні. І 20 тисяч кілометрів назад у цього автомобіля ще в Німеччині був досить таки великий сервіс по заміні оливи в коробці передач, по заміні дизельного фільтра, замінені гальма, передні, задні, коротше, автомобіль. До речі, по історії, яку можна знайти в папочці, де лежить вся інформація по цій Шкоді, отримував досить таки часте і регулярне сервісне обслуговування в Німеччині. В Україні, повторю, зроблено хімчистка, в Україні зроблено буде сервіс для того, щоб людина могла приїхати, забрати цей автомобіль, просто далі його експлуатувати і нічого більше не робити. Отже, що цікавого в нас по цьому автомобілі, що він собою представляє? Це в нас Шкода Октавія вже в фейсліфтовому виконанні, морда змінена, як бачите. Звісно ж, кузов універсал, чорний перламутровий колір з металіком, 17 оригінальні литі диски. У нас тут є наліпочки Drive на кузові, що означають просто оздоблення автомобіля ззовні. Це такі диски, і всередині це виконання сидінь, яке я трішки пізніше вам покажу. Що цікавого у автомобіля, повторюсь ще раз. Це в нас 11 місяць 2017 року, тут на віконцях навіть є емблеми. Ззовні почнемо огляд його комплектації, його асистентів. Бачите, в нас є камера асистентів на лобовому склі. Лобове скло у нас незвичайне, в першу чергу воно з нитковим підігрівом, що є дуже круто для зимових, для суворих зим України. По-друге, воно замінено в 2020 році і немає практично ніяких пошкоджень, ні сколів, нічого такого. Тобто це є дуже і дуже прикольно, бо скло з підігрівом — це задоволення не дешеве. Оскільки його вже замінили, воно в ідеальному стані, це є дуже і дуже круто для майбутнього власника. Тобто не потрібно його буде в найближчий час, наприклад, замінювати. Це такий плюс. Далі в нас зовні галогенні фари. Тут є ходові LED-вогні, в нас є протитуманні фари, парктроніки передзад. Причому парктроніки не звичайні, а ті, які можуть зупинитись, якщо ви там не відреагуєте, будете близько під'їжджати, наприклад, до якогось автомобіля чи якоїсь перешкоди, вони загальмують самостійно. Ну і, мабуть, найважливіший автомобіль у нас в рідній фарбі. Ніде нічого не знімалось, не фарбувалось, жоден елемент тут не ремонтувався, тому до цього, до цих елементів, до кузовних зауважень немає ніяких. Всередині, отже, наліпочки Drive означають, що в першу чергу в салоні автомобіля будуть встановлені такі сидіння. Це середнього класу для Шкоди Октавії з таким ромбованим дизайном. Автомобіль, повторюсь, після хімчистки, тобто в ньому тут стерильна чистота, сторонніх запахів ніяких як не було, так і не залишилось. Ніхто не палив у ньому, тут просто заглушечка там, де має бути зазвичай запальничка в автомобілі, які з пакетом для курців йдуть. Дуже і дуже гарна косметика, що зовні, що всередині на своїх. Пробіг, будь ласочка, стан селектора КПП, стан керма. Вони не потерті, не покоцані, стан, знову ж таки, карток ззовні в дуже-дуже класному стані. Технічно, що ми маємо? У нас 186 от сьогодні перегорнулося тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль у нас виключно з траси, тому що такі кілометри набігав швиденько трішки більше, ніж за 3 роки. Далі по асистентам, як бачите, вже світиться піктограмка асистента утримання смуги руху. У нас є фронтальний асистент і додатково в нас є асистент перемикання ближнього дальнього світла. Це все завдяки тому, що є камера асистентів встановлена на лобовому склі. Ну і звісно ж, сюди ще можна активувати асистент розпізнавання дорожніх знаків. У нас мультикермо, є пелюсточки керування роботизованою коробкою передач, є круїз-контроль, він у нас звичайний, не адаптивний. Звичайно ж, датчик світла, датчик дощу, електричні дзеркала, підігрів, регулювання, є 4 скло-підіймачі. По мультимедіа в нас Discover, Media, якщо б це був Volkswagen, але тут у нас Шкода, це в нас Болеро або Amundsen, по-різному їх називають. Це в нас 8 дюймів, дуже класний контрастний екранчик, гарні кольори, швиденько працює, відкликається на будь-які дії власника. Є навігація, як бачите, вона працює адекватно, є активовані функції Android Auto, Apple CarPlay вже в цього автомобіля. По асистентам, тобто фронтальний асистент, який попереджує про небезпеку, що ви когось швиденько наздоганяєте, є в нас Lane Assist, вже показував, дорожні знаки можна також зробити, щоб показувалися. По парктронікам
те, що я говорив, що є в нас асистент гальмування під час паркування, це все підтверджуємо. А далі, далі, далі. Система контролю тиску в шинах, якщо якась шина десь там трішки підспустить, вам автомобіль засигналізує цим. Далі, в нас двохзонний клімат-контроль у цього автомобіля, викликається в нас налаштування звідси. Як бачите, є можливість різні профілі встановити. Звичайно ж, є електричний тен, який обігріває в холодну пору салон, є в нас автоматична активація підігріву лобового вітрового скла. Можна звідси з клавіші, можна напряму з клімату, в нас вмикається підігрів лобового ще з цього місця. Далі в нас є бездротова зарядочка смартфонів, косметика, пластик у нас тут сріблястий, ручничок шкіряний, підлокотничок тканинний, тут все ціленьке, все в гарному стані, є органайзер шкодівський, ніхто нічого не забрав, і додатково позаду в нас ще є тримач смартфонів для, наприклад, смартфонів, планшетів для малих дітей, чи, можливо, там для задніх пасажирів його також можливо використовувати. Є підокуляри футляр, сонцезахисні шторочки, чистенький дах, абсолютно якихось пошкоджень чи ще чогось такого затертя немає. Автомобіль в дуже-дуже класному стані. Під капотом це 2-літровий турбодизель Я-288, 150 кінських сил, чого, в принципі, достатньо і для динамічної їзди, і для того, щоб навантажити автомобіль, наприклад, в кузові універсал, там пасажирами, повний багажник забити. Є в нас фар-коп у цього автомобіля, можна ще щось причепити і досить-таки приємно його таскати. Працює рівненько, ніяких зауважень чи якихось питань. У автомобіля червоні такі в нас бокси. Це захист від гризунів, від куниць, які в Німеччині дуже часто зустрічаються. Як бачите, навіть скрізь високий вольтаж, повідомлення присутні, щоб були обережні. 17-й рік у нас оригінальний акумулятор ще на клемі вибито. Цей елемент не мінявся. В принципі, по стану крила, будь ласка, капот. Нічого по гвинтикам там не крутилося, не знімалося. Лонжерони цілі, фари цілі. Будь ласочка. Ще один болтик, ще гвинтики. Все ціленьке, все це підтверджується. Додаткові перевірки, якщо потрібно, автомобіль готовий пройти. Автомобіль зараз розігрітий, тому, звісно ж, у нас тут пар. Без диму, без чогось такого. Щось під кришки, що, в принципі, і з-під щупа. Для цього двигуна це адекватно. Стан по водійській стороні, пластик, сидіння, воно не затерте, не розірвані шви, нічого такого тут не присутнє. Пластик абсолютно цілий, педалі також не стерті, коврик навіть, все ціленьке і виглядає дуже-дуже приємно. Це трасовий автомобіль, який швиденько ці свої кілометри наскакав по Німеччині. Задня частина, знову ж таки, в гарному стані, попільничка, дефлектори. Всі працюють, клімат сюди холодним дмухає. Сидіння позаду також у нас в такому ромбованому дизайні. Є підстаканник, підлокотник, два в одному. Є ще в нас, можна залізти туди в багажний відділ. Також отвори доступні, кріплення Isofix для дітей. Така в нас задня частина. Звісно ж, багажничок. У нас в багажничку ще є невеличкий сюрприз. Це оригінальні плиті, колеса, диски, але з ковпачками Volkswagen. Не дешеве задоволення. Ковпачки можна від Шкоди переставити, наприклад, оці. І гума зимова. Це 16-й розмір. У автомобіля стоять 17-й розмір. Якраз на літо досить прикольно. 17-ті колеса на літ, на зиму вже буде м'якенько їздити на 16-тих. Далі в нас другий комплект ковриків оригінальних, також ворсистих. По проєму пластику все досить таки непогано. Єдине, що трішки на багажничку, на бампері є невеличких затертя. Стан цього пластику, як у нового автомобіля, нічого не потерто. Подвійна підлога, повторюсь, тут ще в нас захований додатково фар-копчик, він на знизу є. Друзі, така Шкода Октавія доступна до купівлі у місті Харків. Вона повністю вже доставлена з Німеччини, розмитнена, сертифікована, прибрана і сьогодні буде сервісована у офіційного дилера. Ці всі витрати включені у її ціну. Технічні характеристики, перелік опцій різного обладнання, яке встановлено в цього автомобіля, ви можете знайти внизу в блоці опису під відео. Повторюсь, там є ціна, там є посилання на телеграм-канал, в якому є фото з перевірки цього автомобіля ще в Німеччині, є результати діагностики і вся-вся-вся інформація, що потрібна для того, щоб ознайомитися з цим автомобілем і прийняти рішення, підходить він чи не підходить. Якщо автомобіль і відео вам сподобались, тисніть вподобайку. Якщо є якісь свої коментарі, зауваження, лишайте їх внизу під відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.